Всім привіт! Ви дивитесь головний канал для фермерів «Куркуль». Ми знаходимось на Рівненщині у господарстві «Сади Полісся», де фермер Вадим Бортник займається вирощуванням вишні, фундука, а також має власну справу і виготовляє мед. Тож, як йому вдається диверсифікувати свій бізнес, дізнаємось сьогодні. А поки ви ставте лайки, підписуйтесь на канал і пішли дивитись! Ви маєте молодий сад фундука. Розкажіть, коли він був закладений? Цьому саду вже близько 4 років. Він також був закладений перший експериментальний. Тут декілька сортів. В основному ми беремо акцент на сорт янтарний. Нам ще подобається сорт пиріжок. Досить такі хороші сорти. Схема посадки тут була 2 на 6. Між радями засіяли конюшиною. Вона буде боротися із бур'янами. І, до речі, непоганий медонос. Тип посадки саду 2 на 6. А розкажіть про формування куща, який обрали і чому саме його? Формувати можна двома типами. Це буде або кущ, або дерево. Плюс дерево в чому? Дерево плюс в тому, що його легко обробляти. Легко під'їхати технікою, легко обробити, легко обрізати. Але мінус в тому, що якщо дерево загинуло, десь там пропавку, то все, то тоді, виходить, десь підсохло, чи ще там щось, чи зламалося. Ти випадаєш, вже на декілька років випадаєш, поки новий саджанець посадиш. Але ми прийняли рішення формувати стовбур на 4 гілки. Тобто, в чому його плюс? От візьмемо 4 гілки. 2, 3, 4. Наприклад, одна випадає, лишається ще 3. Цих 3 ростуть, поки формують, там, дають плоди, четверту ти формуєш. З мінусів важче обробляти його, оскільки ми препаратами хімії не користуємося. Але плюс в тому, що ти себе перестраховуєш. Коли випало один саджанець, одна гілка, є завжди запасна друга. Ну і по врожайності краще, коли 4 гілки, коли це кущом, а не деревом. Тут у вас вирощуються два сорти. Я правильно зрозуміла? Ні, тут ще на сорт Гордієнко є. Ви вибрали 3 сорти, чи обирали для них сорти запилювачі? Так, да, але мені більше подобається цей для запилення ліщина. Навіть інститут садівництва, який нам робив проєкт під сад для фундука на грант, рекомендували для нас використовувати для опилення ліщину. Тому ми плануємо, ми тут ще не садили, до речі, але плануємо досадити ліщину для опилення. Я так розумію, що сад фундука дає плоди на 4-5 рік. Чи отримували ви вже плоди? Так, да, минулий рік вже були перші плоди, невеличкі. Іменно в цьому саду ми зібрали десь близько 10 кілограм зі всього саду. Там пару горішків так просто покуштували. В цьому році, думаю, що вже буде трохи більше. Ну і такі, що вже пік починається, 5-6 рік, коли фундук обільно, гарно зароджує. При умові, якщо ти гарно з ним доглядаєш, він не хворіє, ти дивишся, контролюєш шкідники, контролюєш хвороби. Одна з найбільш поширених в регіоні хвороб. Хворіб – це борошниста роса, але її прекрасно отравляються біологічні препарати з нею, так що загроз ніяких немає для фундука. Я вам казав, що це українська селекція, вони себе досить гарно почувають тут на Рівненщині. Окрім тієї хвороби, що ви вже назвали, є ще якісь, які загрожують вашому саду? В принципі, з такими ми більш ніяк не стикалися. Насправді фундук, він потребує тільки багато вологи. До хвороб він більш стійкий. Одна з них – це тільки борошниста роса, з якою ми стикалися. Більше в нас таких проблем ніяких не було. Ну і там шкідники, я не пам'ятаю, як шкідники називаються, з якими ми стикалися, але вони були, то ми їх цей. Кліщ, по-моєму, був, ми обробляли його. І ще дубленосик, який висмоктує, сок з плоду фундука, з горішка. Чи багато роботи потребує цей сад? От від закладки там до подальшого? Так, дивіться, для закладки потрібно було також спочатку виробити поле. Це нас зайняло, до речі, один сезон. Прийшлося нам орати його, сіяти сидират, вносити добрива, тоді дискувати, знову орати, культивувати. Після чого ми ще
робили такі, щоб хороші розвивали груду, щоб не було грудок ніяких, груди розпушувачами такими. І після того ми вже робили розмітку і садили сад. Це зайняло в нас близько 2 сезонів, щоб посадити його. Яким буде збір урожаю? Це буде механічний чи ручна, механічна чи ручна праця? На початках це буде ручна, в майбутньому плануємо механічно купити пилосос для збору фундука. Ви отримали грант на закладку саду фундука. Розкажіть про це детальніше. Коли я почув про цю програму, до речі, про неї я на Куркулі прочитав. Про цю програму це точно так було. Ми працюємо для вас. Це 100% правда. Я тоді прочитав про неї на Куркулі, почав досліджуватися, зайшов в Дію, подивився, більш детально вивчив це. Ви там, до речі, багато про це описували. Почав дізнатися, що треба робити. Стало питання, найперше, це потрібно ділянка, яка буде терміном дії оренди не менше ніж 7 років. Це може бути як і у власності, так і орендована земельна ділянка, але не менше 7 років. Це перше. Друге, потрібен проєкт під культуру, проєкт саду під культуру, яку ви хочете там садити. В нашому випадку це був фундук. Проєктна організація, яка нам робила це, ми заключали договір з Інститутом садівництва, вони нам розробили проєкт для саду. Минулий рік для грантів було достатньо просто проєкту для саду, можна було подати. В цьому році ми ще плануємо подати на грант на 20 гектарів. Ми стикнулися з тим, що потрібно не тільки проєкт на сад, потрібно ще й проєкт на зрошення з дозволом на спецводокористування. Для того потрібна скважина і паспорт скважини. Тобто ми збираємо зараз, щоб подати ще на 20 гектарів, ми збираємо ці всі документи. Проєкт саду маємо, проєкт на скважину маємо, спецдозвіл подали заяву, зараз нам доробляють проєкт на зрошення, після чого можна буде подати на ще один грант. Тоді вернемося до того гранту, який ми подали. Коли ми зробили проєкт на сад, ми через Дію подали цей проєкт, вказали всі умови там гранту. Через 10 днів нам дали погодження гранту. І я звернувся в Ощадбанк, відкрив рахунок, грантовий такий. І після чого протягом 2 місяців нам прийшли перші гроші. Механізм роботи який? Коли є проєкт саду, по проєкті вказано, що ти можеш потратити ці гроші. Банк руководиться цим проєктом. Тобто, якщо там вказано, припустимо, 300 тисяч на огорожу, я заздалегідь знайшов підприємців, які виготовляють там стовпи, сітки, дроти, заключив з ними договір, сформував платіжне доручення, приношу його в банк. Банк подає це на казначейство, казначейство під це дає гроші і переховується. В цьому році краще, поміняли трішки механізм, тому що коли ти подав на грант, ти зразу вибираєш систему, по якій ти будеш отримувати ці гроші. Наприклад, є 2 системи. Можливо, там щось знову помінялось, не знаю. Но останній раз, коли я читав, було 2 шляхи. Перший, коли, припустимо, банк, ти кладеш свою частинку грошей, і тоді решту віддає банк зразу і повну суму. Після чого ти собі користуєшся цими грошима, приносиш платіжки, тобі проплачують. Або інший механізм. Просто ти пишеш, пишеш заяву, як і на той механізм, так і на цей, в МінАПК, де повідомляєш про те, що ти будеш просто приносити свою частку грошей, класти, і приносити платіжку, і під ту частку грошей, яку ти маленьку, наприклад, треба на суму 100 тисяч ти перерахувати. От ти свою третину приносиш, там від 100 тисяч, решту додає банк, вже дає з того гранту твого, і проплачується. На мою думку, краще відразу всі отримати гроші, принести свою частку, свою третину, яку ти зобов'язаний принести, щоб держава поклала свою частку вже на грантовий рахунок, щоб можна було спокійно користуватися. Єдине, що з мінусів, це те, що тобі треба досить таку немаленьку суму покласти на цей рахунок. Але ти безпечний, що ті гроші, які тобі держава зобов'язана дати, вони вже лежать тебе на рахунку, і ти сміливо можеш, керуючись проєктом своїм, витрачати ці гроші на сад. А яку кількість коштів держава дає на грант під садівництво фундука? 250 тисяч на гектар нам дали під фундук. 250 на 5 гектарів було, то це було 1 250
З них 750 дала держава, решту доклали ми своїх. Такі умови гранту. На що були використані ці кошти? Це були витрачені гроші на підготовку ділянки, тобто на культивацію, на оранку, на внесення добрив, на підготовку самої ділянки до посадки фундука. Друге – це огорожа. Дуже важлива огорожа на сьогоднішній день, тому що вона захищає як і від тварин, так і від тих, хто бажає, можливо, завдати шкоди для саду. Тому огорожа вона має бути, вона і в проєкті, до речі, саду включена. Тому це огорожа, це підготовка землі для саду і в майбутньому це саджанці. Які ще умови для отримання гранту висуває до вас держава? Особисто на моїх 5 гектарів фундука для мене умова була така. Це має бути троє працевлаштованих людей. Коли починає сад плодоносити, це 4-5 рік, я повинен взяти на 5 гектарів 35 людей на сезонні роботи. Це тільки протягом 5 років таке. Далі не потрібно ніяких умов. Далі ти сам на свій власний розсуд вже керуйся, як тобі правильно управляти, що робити з садом, кількість робітників і та інше. То грант розрахований на 5 років. Так, протягом 5 років ти маєш виконувати ці умови. На яку урожайність ви плануєте вийти? Ну, дивіться, я хотів би в моїх особистих планах це до 5 тонн в гектарах. Які ціни на фундук були в минулому році і наскільки вигідно вирощувати цю культуру? На рахунок ринку фундука, то він такий, знаєте, ще досить такий обширний, туди ще можна заходити, тому що мало є виробників в Україні, які мають сади фундука. Це така культура, будемо казати, яка стала на сьогоднішній день досить популярною і таким, знаєте, новшеством, коли люди почали в неї заходити, потрішки почали розвивати свої сади, садити. Але візьмемо, наприклад, продукцію, то візьмемо навіть просто кондитерські фабрики. Ну, чи багато ви бачили фабрик, які випускають свою продукцію з фундуком? Майже їх немає. Тільки дві фабрики, не буду говорити, які, для, щоб не рекламувати, але тільки дві фабрики, які на сьогоднішній день пропонують шоколад з фундуком або там торт з фундуком. Решту беруть рештки, що залишилось, там стружку, там кусочки фундука цього. Тобто, що для українського ринку фундук – це досить таки непогана річ, куди можна зайти, пропонувати це для фабрик і для, просто для населення. Візьміть навіть на ринку, наприклад, на сьогоднішній день кілограм фундука коштує десь порядка в розмірі 300 гривень. Це не чищеного, це в шкарлупі така ціна сьогодні була. А оптова ціна? Опціна десь порядка 200 гривень була на сьогоднішній день. А розкажіть про техніку. Яка потрібна техніка для саду? Трактор, це само собою, оприскувач. Тому що чи біологічні, чи хімічні, ти вносиш оприскувачем. Якщо немає капельки, то бочка для поливу. Якщо обробляєте механічним, а не пестицидними сад, то це потрібна пристоберна ферза. Механізм, який буде обробляти. Ну, і ми для себе ще взяли мотокоси, де там, наприклад, не дістає десь ферза чи що, то щоб допомогти там підправити. Ножниці для обрізки, ваза для збереження інвентаря. Ви використовуєте міжряддя, я так розумію, для посадки конюшини. Це для пасіки? Да. Ну, це для пасіки, і плюс в тому, що коли конюшина, вона піде в ріст, хороші, зараз, вона зараз трішечки ще гразна, але дивіться, буде перший укос, воно все скоситься, вона розкущиться, вона вирішить питання з бур'янами. Тобто обробка всередині, значить, технічної обробки всередині вже не потрібно, тільки буде час від часу косити. Ну, це може бути сіно, я хочу особисто це для пасіки, суто для бджолок. У мене порода, до речі, кропатка, яку я тримаю, так що мені конюшина не підходить. Розкажіть, будь ласка, про ціни на саджанці і де ви їх купували, та скільки взагалі вартує закладка? Закладка саду, значить, фундука, вона теж така затратна, вона навіть затратніша, ніж вишні. Якщо вишні, там, його говорили, від 200 до 300 тисяч, то фундука буде десь 250 до 350 тисяч. На сьогоднішній день саджанець фундука орієнтовно від 100 гривнів і вище, до 150 гривнів коштує. Де купували ми купували його сорт інтерні, ми купували значить, в інституті садівництва імені Семеренка. Якщо ви такі чули, знаєте, да? У нас навіть з ними є там ці ліцензійні угоди. Тому купували у них сорт інтерний.
тоді на рахунок інших саджанців. Ми купували їх в іншому садівництві в Києві. А чи багато у вас є конкурентів тут? Та ні, немає. Я, в принципі, не знаю, хто тут. Можливо, хтось неофіційний посадив фундук. Можливо, я не знаю. Знаю, що на Волині закладається фундука, там грант виграли. А в Рівненській області, ну, ми одні з перших, хто виграли грант, як такі взагалі на сад, ми одні з перших були, хто проклав цей шлях, і ми вже перші, там, цей механізм, бо ж спочатку як було, коли грант отримали, то ж наш механізм ще до кінця був не вироблений, знаєте, як все нове, не знають, як з цими платіжками, як там правильно це все оформляється, там, куча було всіх, то ми перші, хто прийшли через цю дорогу, і ще потім могли, навіть дзвонили люди, просили, підкажіть, ми навіть підказували. Так от, конкурентів, як на сьогоднішній день по фундуку, ми в Рівненській області поки не бачимо. Ми самі ще ж молоді, в нас тільки ж він буде зароджувати там, за 2-3 роки, почне тільки родити. Плюс ми маємо закладач на 20 гектарів сад, тільки ми взяли землю, зараз таки виробляємо її. Плюс 5 гектарів ми в цьому році будемо садити осінню. До речі, моя рекомендація особисто садити фундук осінню. Коли він заходить в стадію сну, коли вже він спить і посадиш, тоді майже 100% приживаємо саджанці. Наразі ми знаходимося на посівах гречки. Я так розумію, гречку ви сієте для того, щоб привозити сюди свою пасіку? Так, це одна з причин, чому ми сіємо гречку. Для того, щоб сформувати свою насінневу базу, щоб ми в майбутньому могли зробити медоносний такий конвейер, де буде свісти одна рослина, потім інша, щоб наша пасіка вона мала постійно взяток для формування, знаєте, медової бази. Ми сіємо, значить, гречку. Посіяли фацелію для формування насінневої бази. І цього року для експерименту ми посіяли на іншій ділянці люпин. Чому для експерименту? Тому що люпин він такий любить більш кислі ґрунти, а в нас вони більш лужні. Я хочу розуміти, як він себе проявить, чи він вартий уваги моєї, чи, можливо, треба буде шукати інші якісь ще варіанти для медоносного конвеєра. Минулий рік ми сіяли, до речі, 20 гектарів гречки. Для того я вже говорив, щоб виробити поля під сади. Ну і майбутнє плануємо також сіяти цю культуру. Мені дуже подобається ця культура, тому що це не тільки мед, це і потім ще крупи, які можна реалізувати за непогані ціни. Ну і таким чином ще можна і хоч трошечки забезпечити, знаєте, харчового запасу в час війни. А який сорт ви обрали гречки? Сорт Олена. Чому на ньому зупинились? Тому що він дає гарні медоноси, він не самозапильний, то для бджіл він хороший, і мені подобається його врожайність, досить висока. Минулий рік ми зібрали на хороших полях до 3 тонн з гектара, це дуже великі показники для гречки. На гірших полях було до 2, і таке поле, оце поле, де ми готували, де поля, які ми готували під вишню, там під це все, які були запущені, вони сипнули десь по гектару. Цей сорт мені дуже подобається. Чи потребує гречка багато вкладень? Гречка на сьогоднішній день трошечки потребує на гектар. Дивіться, якщо візьмемо, припустимо, з висівом 100 кг на гектар, ну, можна сіяти менше, звичайно, але ну, я скільки років вже цим займався, експериментував, мені подобається 110 кг на гектар. То якщо на сьогоднішній день хороше насіння стоїть 60-70 гривень за кілограм, то можна порахувати, да, скільки там 100 кілограм, витрати пального на підготовку поля, плюс добрива. Ну, я думаю, що затратність такого буде, ну, така, значима. Але воно віддячить, тому що коли ти потім його, воно виробляє поля, бореться з бур'янами, плюс в майбутньому можна зібрати і продати цей врожай. Гречка як така, вона не потребує ніяких пестицидів. Є, там практикують десикацію, але я не сторонник десикації. Ну, звичайно, звісно, є погодні умови, але минулий рік ми дощ переживали, тому що багато було дощів, і ми думали, що ми вже не зберемо цей врожай. Бо я проти десикації гречки. Але, дав Бог погоду, ми взяли комбайн, ми змолотили, зібрали хороші врожаї і нормально продали, компенсували свої витрати, плюс отримали ще й дохід хороший. Плюс виробили поля. Зрозуміло. Розкажіть, будь ласка, про фацелію. Це, я так розумію, теж рослина для медозбору. Да, фацелія – це один з найкращих медоносів, який є. Мені дуже подобається. Вона не тільки за счет того, що він хороший медонос, але за рахунок цих квітів, які дуже приємно пахнуть.
фаселія, вона так, також вона може бути як сидират, її можна і загорати в майбутньому для боротьби з бур'янами. Але нам важливо зібрати насіння. Ми хочемо, щоб фацелія вона була в цьому медоносному конвеєрі, тому що вона один з найкращих медоносів. У цьому році ви отримали грант на власну справу на розвиток пасіки. Розкажіть так про це. Почув я про грант на власну справу, так само, як і про грант на сади. Вивчив умови. Умови там прості, до речі, ще простіші. Там одна з умов – це написати свій бізнес-план, обґрунтувати, для чого потрібні ці гроші, для там обладнання, чи це мають бути якісь тварини, це щось, це фінансову частину прорахувати, подати заявку через Дію. Тоді центр зайнятості розглядає її, цю заявку погоджує. Якщо там якісь є недопрацювання, вам повертають її, ви допрацьовуєте, що недопрацювали, вносите ті коригування, перепадаєте знову. І тоді, якщо все гаразд, центр зайнятості там погоджує, через Zoom, значить, проходиш онлайн-співбесіду, тоді відкриваєш там підприємця, ФОПа, чи це товариство, від кого ти будеш подав, ну, від кого подаєш. Чи воно є в тебе вже зареєстрований, готовий. Якщо це просто фізична особа подав, можеш просто відкрити ФОПа. Якщо це товариство твоє, чи це фермерське, чи це будь-що, просто відкриваєш грантовий рахунок, тобі туди віддають гроші, і ти використовуєш їх згідно написаного бізнес-плану. Оскільки в мене пасіка промислова, тобто я використаю ці гроші на купівлю, значить, бджолиних сімей, на купівлю обладнання, там вуликів, воскотопки для переробки воску, метогонки промислові вже хороші, вулики і апі-будиночок. Це для такої, знаєте, релаксової терапії. І це все буде приносити додатковий дохід, поки садочок буде рости. А то що вже вдалося купити? Вулики і бджолий інвентар, такі як костюми, воскотопку, медогонки, рамконоси, рамочки. Ну, по суті таке, бджолий інвентар. Скільки у вас вже є бджолосімей та скільки буде в майбутньому? Якщо взяти мої особисті бджолосім'ї, які я маю особисто свої, то це 20 бджолосімей, які я також візьму на підприємство. Плюс має бути додатково ще 50 для старту бджолосімей, які будуть потім розвиватися, це буде більше розростатися. На сьогоднішній день в мене 20 є, плюс ще 50 я планую до кінця року. І в наступному сезоні побачимо, можливо, ще будемо нарощувати. Побачимо по ситуації, як буде розвиватися далі. Тоді що ще? Ще має бути апі-будиночок, де будуть люди відпочивати, де зможуть покуштувати меду, відпочити, оздоровитись, заспокоїтись. То в майбутньому це буде стаціонарна пасіка чи кочова? Частина буде стаціонарною, яка буде там біля апі-будиночка стояти. Решта буде пасіка, яка буде виїжджати на конкретне опилення, наприклад, опилить садки вишневі, після чого ми будемо домовлятися з фермерами, давати їм послуги на опилення ріпаку, є вже, до речі, напрацювання, де можна, з якими є підприємства, з якими можна, значить, працювати, які використовують хороші препарати, які на ріпаках, які не шкодять бджолам. Для опилення, наприклад, тих самих ріпаків, потім соняшник, і в кінці такими медоносків є в Рівненській області, це золотарник. Це поки в нас немає своєї медоносної бази. Як я вже говорив трошечки раніше, що ми зараз посіяли фацелію, посіяли гречку, посіяли люпин для того, щоб сформувати свій медоносний конвеєр. А які умови будуть співпраці з фермерами? Чи забезпечують вони безпеку ваш, пасіки при запиленні? Да. Є фермери, які контролюють, знаєте, препарати, які вносять, попереджають про внесення препаратів. Одне з таких підприємств, на які ріпаки я вивожу свою пасіку, де опиляю, це «Ютагрозерно», є таке підприємство в Рівненському районі. Вони використовують препарати для обробітку ріпака, які не шкодять бджолам. Тому до них на підприємство я заїжджаю, ми опиляємо їхні ріпаки. А який тип вулику ви використовуєте? Значить, я два типи. Це українська система, на українську рамку корпусні вулики. Один корпус 12-рамочний, плюс два магазина. І це в промисловому. І дадановську рамку, два корпуса, плюс магазин. Якщо в домашніх умовах, то лижаки, дадановські і українські. Лежак на 22 рамки. Плюс магазин.
Які в подальшому плануєте виробляти мед? Там гомогенізований? Перше – це мед. Друге – це пилок. Третє – це збір прополісу. Четверте – переробка воску. П'яте – це гоматомат, це трутове молочко. Ну, маточник я ще поки не готовий до нього. Поки місяць це, тоді послуги запилення, апітерапія і продаж бджолопакетів. А фасувати будете самостійно там свій мед? Так, да, я зараз подивляюся, шукаю, придивляюся, вивчаю фасовну машину, шукаю напрацювання, з ким я можу по перерахунку працювати, щоб я міг закупляти тару і підготовлю приміщення, де я зможу фасувати цей мед. Це перше. Тоді друге, що я хочу приїхати з місцевими, поспілкуватися з ресторанами, куди здавати. Коли я був за кордоном, я спілкувався з одним фермером, який займається виноградарством. Він має свої виноградники невеличкі, і він виробляє вино. Він його ніде не експортує, ніде не здає оптом. Він його переробляє і робить екскурсії, де людей пригощає, вони собі купують, потім смачне вино. І він співпрацює з місцевими магазинчиками та місцевими ресторанами, де продає своє власне вино. І це покриває всі його витрати і дає йому дохід. То чому це не реалізувати в нас, тут, в Рівненській області? А яка ціна була на мед, ну і на продукти виробництва меду? Значить, дивіться, на сьогоднішній день ціни на мед такі, вони варіюються. Якщо в роздріб, як хто продає, якщо неофіційно там продають, то від 150 до 350, в залежності від культури, з якої це мед. Якщо акація, це дорожче, це десь порядка 200-300 гривень. Якщо це весняний сад та ріпак, це десь порядка від 150 до 250 гривень. Літній буде десь трошки дорожче, це якщо в роздріб продають. Якщо це оптом, припустимо, здають, наприклад, є люди-заготовельники, які заготовляють мед, вони чомусь занижують постійно ціни, не знаю чому, якщо вони експортують його в Європу, там мед дуже дорогий, то візьмемо, наприклад, на сьогоднішній день хочуть з пасіки взяти мед 50 гривень в кілограм, це вийде орієнтовно 80 гривень в літр. Це взагалі нічого, я б навіть не здавав цей мед. Хай би лучше він стояв, я просто роздав би його людям, чим здав би таким цим. Я рахую, це обман пасічника. Якщо така ціна буде надалі, то просто пасічники не перестануть здавати цей мед, бо ну, це не практично, дуже дешево. На сьогоднішній день така ціна була, як все для оптів, для тих, хто приймає оптом мед. Якщо на ресторани беруть, то на сьогоднішній день платять 150 гривень за літр. Ну це вже більш цікавіше. Краще взяти на ресторан по 150, ніж віддати все там за 50 гривень чи 60. Рахую, на сьогоднішній день за кілограм меду оптова ціна має бути не менше 80-90 гривень. Що ще впливає на ціну меду зараз? Чи, можливо, проблеми з експортом? Тому що я знаю, що раніше мед дуже сильно експортувався за кордон. Зараз... І на сьогоднішній день Україна один з найбільших експортерів меду є. Вони такі, так ми і тримаємо цю марку. Що впливає на ціну? Я не знаю. Я думаю, що деякі пасічники самі занижують свою роботу, тому що вони віддають такі дешеві ціні. Якби трішечки притримали всі мед, ціна пішла вверх, тоді можна було б здавати. А оскільки є, які там, припустимо, тримають свій мед, чекають кращої ціни, а хтось зразу скидає, то, ну, понятно, така ціна. В сезон така ціна. Це як з пшеницею, яку минулий рік, от мій, да? Коли її молотили, вона взагалі за 3000 гривень було за тонну. Кому вигідно було її продавати? Нікому. Але потім вона пішла до 6000. Хто мав де зберігати, той потім виграв. А той, хто не мав де зберігати, фактично від заложних ситуацій, він прогорів. Так само і з медом. Якщо є можливість потримати, щоб пішла трошечки ціна, до осені вона буде набагато більшою. А хто в заложних ситуацій, то ну, таке, що маємо, то маємо. Хтось цим користується. Розкажіть ще про свою команду. Скільки загалом в вашій компанії «Сади Полісся» працює людей та хто вам допомагає писати гранти та займатися садами та пасікою? Значить, на ТОП «Сади Полісся» працює 5 людей, агроном, 2 спеціаліста, я і тракторист. На рахунок грантів є адміністрація, яка допомагала, консультувала нас. Якщо взяти, припустимо, грант під сади, я вже казав, найперше я почув інформацію на Куркулі, прочитав вас, тоді я звернувся в військову адміністрацію, де мені допомогли, Рівненська районна адміністрація, де мені трошечки проконсультували
плюс Віталій Коваль, який консультує, який збирає бізнес. Кожного місяця ми зустрічаємося там, де проходять консультаційні, куди заїжджає EU-сайт, куди заїжджають різні представники різних програм, грантових програм, центр зайнятості, податкова, і де консультують, де розказують механізми там ведення бізнесу, гранту тощо. Плюс Мінна ПК, в частності Надія Іванівна, керівник Рівненського відділу Міністерства аграрної політики, дуже багато допомогла, консультувала мене в подачі грантів, тобто вели вони це, Мінна ПК обласний. Так що було кому допомогти. Великомирянська, голова ОТГ Великомирянської Яла Володимирівна також допомагали мені з реалізацією цього гранту. Дядьковська сільська рада. Також вони ж надали нам земельну ділянку, вони дозволили там посадити сад. Відковець, голова ОТГ Дядьковський. Я взагалі рахую, що Рівненський район зацікавлений в тому, щоб фермерські господарства не розвивалися. Тільки одна умова, яка повинна бути, ми повинні працювати чисто і відкрито, офіційно. Тому що час такий, коли економіці і так важко. Якщо ми почнемо, приховувати свої доходи, розходи, неофіційно працювати, то як взагалі країна тоді буде існувати? Тому треба закатувати рукави і працювати всім. То плани у вас амбітні, то я бачу, що держава підтримує держава, бажаю вам, щоб вони реалізувалися, щоб ми через 3 роки приїхали на ваші сади, скуштували фундук в меду, відпочили в апі-будиночку та всього вам найкращого. Дякую вам, дуже вам дякую. І вам дякую.